Вони тримають на руках найдорогоцінніше, що мають – свою доньку. Афіні – 1 рік і 1 місяць. І в неї вроджена вада печінки. Це лікується тільки за допомогою пересадки органу. Ми були донори, і мама, і папа, але я краще підійшов. Тамара та Олександр – батьки дівчинки. Кажуть, подібне захворювання вражає одну дитину на 20 тисяч. Тож родину направили до Охматдиту. Саме там маленькі Афіні пересадили печінку. Ми мали на огляд їхати у вівторок. Але перед день, в понеділок, я в новинах знайшла за Охматдит новини. 8 липня росіяни атакували найбільшу дитячу лікарню України – Охматдит. Зруйнували один із корпусів, ще кілька пошкодили. На той момент там перебували понад 500 маленьких пацієнтів. Окупанти вбили 2 людей, ще понад 30 травмували. У той день в Охматдиті могла бути і родина Грицулів. Пані Тамара ділиться, дата приїзду змістилася, бо доньці треба було ще прокапатися. А після російської атаки лікарі повідомили, їхати більше нікуди. Дуже тяжко. Я одразу думала, ну, як нам далі бути, тому що, ну, такі дітки – це рідкість. І обстежувати таких діток також треба правильно. Київський хірург направив родину Грицулів до Дніпра, бо наші фахівці також брали участь в оперуванні Афіни. Зараз про неї піклуються у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. Лікарі наголошують, тут є все, що потрібно для дітей з трансплантацією органів. Це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації. Також у нас була трансплантація ниркових мозок нашої лікарні, ми також спостерігаємо. І ще одна дитинка зі Львова, також з трансплантованою ниркою, яка спостерігається у нас. Фахівці наголошують, Дніпропетровщина для багатьох українців – медичний хаб. До наших лікарень звертаються пацієнти з 4 сусідніх областей. Наталія Богиня, Каріна Зейналова, Open News, телеканал «Відкритий».